Так, добрий день. Робимо ревізію трактора МТЗ. Степлення, поміняли диска. Диска поміняли, того що був таровський. Пройшло 1,5 року. Ось повипадали резинки. І ці теж вже, бачимо, воно повибивалися. Перед цим рідний диск 8 років прослужив. Ну, а цей 1,5 року не видержав. Да, він, звісно, в хорошому стані. Ми знаємо, що продається цей ремкомплект, міняєш ці пружинки. Ну, не схотіли ми, в общем, ставити його. Отже, почитав я, купили білоруського, поставили білоруський. Дуже непоганий диск, кажуть. Ну, а тут ось щось у нас не було ручника. Ще як купляли, наче держав трошки трактор на ручнику. А потім підтягуємо, тормоза підтягнули раз і ручника підтягнули, ну щось слабий був. Це розібрали, виймаємо. Там оце такий вал був. Ну, думаю, іначе як заводське, спочатку трошки в мазуті було, наче як на станку. Зрізано було рівненько. Не так, що зразу всі шліци зігнуло. Ну, думаємо, виймемо вал блокіровки. Вийняли блокіровку. Оце тут блокіровка стоїть з цієї сторони. Ну, а з цієї тормоза. І ще одне. Ось був шат невеликий у нас у мосту. Ось такі накладочки. Ось тут стоять вони. Можна виймати по чуть-чуть, щоб убрати оцей шат. Туди-сюди. Незначний, ну є. І треба убрати його. Ось купили, були нового вала, теж він не вставляється. Це вийняли цього вала і там сквозний отвір із шліцами. Монтіровкою випхали отакий кусочок, в общем. І бачите, геть рівно. Болгарка так буває, де не відрізає. Ну, як болгаркою, в общем. Причому, що трактор не тягав там чи прицепи багато тонн. Навісне там плуг, культиватор, сцепка. Прицеп 2 ПТС-4 і то на ручник не ставили, бо був слабий. А ось вся причина. Бачимо. А виходить, зачіпалося, брало тут тільки ось 5 мм. І оце 5 мм держало весь трактор. Бо думали, диски стерлися, та можливо із-за цього. Ні, диски геть не стерлися. Оце таке. Так що ревізію треба робити. Це ми 1,5 року пройшло. В коробці все класно. Без проблем, ні шату, нічого. Що ще такого? Да, міняли ми 1,5 року тому. Ось вал йде. На другій стороні там сонячна шестерня. І як з тієї сторони виймати вом, там є на сонячній шестерні із зовнішньої сторони, як дивиться, зуби непогані. А як з внутрішньої сторони, де заходить ось оцей вал, в нас його не було. І виходить, коли вом включали на 540, на 1000 великі обороти, він просто проскакував із-за того, що зубів вже з другої сторони не було. Трактор стояв на РКС дуже довго. І оце така штука. Можливо, не ісключаємо той варіант, що як стояв на РКС, вес то великий, можливо, його тоді ставили на ручник і обірвало кусочок вала цього. Так, по степленню поміняли. Ой. Вижим ногу поміняли ми. Поставили камазовський підшипник. Кажуть, він хватить його, в общем, надовго. Ну, хто його знає. Цей у нас прослужив
рідний був, прослужив 7 років, зняли, бо отут був великий шат, вибило. Поставили новий заводський, його хватило оце десь на 3,5 роки, ну, десь на 3 роки. І почав шелестіти. Розібрали, вийняли його, він по ньому раз вдарили, він розсипався. То оце поставили такий. Так. Тож, як робити ревізію, особливо звертайте увагу, ось коли буває гудіння такого моста, як трактор, який йде, наче гуде, виє щось. Откручується гайка. Підтягнули, без проблем, все. Да, це в основному кожен раз. Десь на 2-3 положення оці. На 2-3 положення підтягуємо, бо якщо не затягти, шат починається і гуде, неприємно. Ну і так в МТЗ все гуде, звісно, і в нових. Що ще сказати? Да, ось як ставить диск щеплення. Там диск є, ось бачимо, довша сторона диска і коротша сторона. І коротшою стороною, там де оці круглі, та воно як ставить. Якщо поставити до маховика, вони зачіпаються. Так що ставте ось такою стороною. Це така направляюча. Хоп, поставили, диск затягли. Дуже удобна штука. Не мучиться, не морочиться, потім знизу, якщо цієї направляючої немає, ставить, потім скачувати, надівати щеплення. Ну, хтось каже бутилкою там півлітровою, ставить горлишком. Ну, кожного разу. Ну, це хороший чоловік зробив таку штуку і багато хто нею користується. Робимо, як ми розкачуємо. Ну, ось є така тележка, поставили під поддон, тут і під лонжерони зберігається положення. Ну, туди-сюди, за годинку все це почіпали, ну, можливо, десь до годинки. Трактора раз, по угольниках протягли тележку. Оце таке. Піднімаємо тут лебедкою у нас, дерев'яна, правда, але видержує. Кабіну зняли теж. Кабіна у нас на прицепі. Ну, а тут все на місці, все удобно. Що ще сказати? Да, циліндра. Зараз розкажу ще по поводу циліндра минуту. Зняли ми. Зараз. Купили поліуретановий комплект. Ну, коротше, там стояла така в наборі штука. У нас перед цим стояло 2 кольця поліуретанових і між ними резинка. Ну, ми таке вставили, тому що 1,5 року назад розбирали. Все нормально, наче держать, тільки отут поміняли не сальник, а без пружинки резинова така набивка. Ну, як можна сказати, почти сальник. І що ще хочу сказати. У нас на місці ніде не було. З Мелітополя ось прислали нам оце такий шток. Коротше, на 2 роки нам хватало перед цим штоки. Оце вже у нас 4-й шток. То бачите, не вибивається почти. Палець вибивається, він ні. А перед цим, що не ставили, це усилений, то прекрасно працює він. Бо ті геть повибивало. Перед до того, що останній ми міняли, залишилось на ньому тільки було 5 мм. Ну, оце так. Продовжуємо складати трактор. Це такі у нас справи.